У сільській родині 5 років тому народилася чудова дівчинка Антоніна. Пан Іван із дружиною Марією вперше стали дідусем і бабусею. Радості не було меж і ніщо не віщувало біди. Рік тому внучка захворіла. Підвищена температура, слабкість, бліді шкіри і поява синців без видимих причин занепокоїли батьків. Вона народилася здоровою, то нічого за ним не замічали. А потім вже як виповнилося 4 роки, і в неї почалися хвороби. От в неї тромбоцитопія була, таку приділили діагноз мукачеві. То судинка самі по собі почали лопати. Не могли б приділити зараз діагноз. Навесні цього року лікарі направили дитину у Львів, аби встановити точний діагноз. Звідти направлення дали дівчинці й на Київ у Охматдит. Адже медики вже підозрювали, що тромбоцитопатія – це не остаточний діагноз. Їй ставало все гірше, поза як тромбоцити у крові знизились ще більше. І тоді відправили з Мукачева у Києво пункцію, і оприділили діагноз лейкоз. Остаточний діагноз Антоніни – ювелійний мієломоноцитарний лейкоз. Його встановили 2 місяці тому. Це рідкісний тип лейкозу, що виникає у дітей до 4 років, який не можна віднести ні до гострого, ні до хронічного раку крові. Головним методом лікування дитячого онкологічного захворювання є хіміотерапія, яку дівчинка наразі й проходить. Змінилося, що хвороба – то така хімія, вже повторна хімія, в одну пройшла хімію, як другу повторну хімію. Хімія дуже дорога. Одна хімія – 100 тисяч. Як друга хімія – 100 тисяч. Крім того, дитині щоразу потрібен донор крові. У неї перша група крові, а у родичів такої нема. Тому витрати на порції крові теж б'ють по кишені. Другий місяць лікування і тільки на кров пішло кілька десятків тисяч гривень. Ще 200 тисяч на хіміотерапію. Попереду операція – трансплантація кісткового мозку, на яку грошей у родини вже нема. Люди залізли у борги, а оперувати треба терміново. Покажи і теж день. Лікарство тут, друге, та й там. Жити то. Донором для трансплантації кісткового мозку стане молодший братик дівчинки, 3-річний Денис. Оскільки є родинний донор, то операція можлива в Україні. Коштує вона 150 тисяч гривень. Наразі цієї суми і бракує, тому звертаються до небайдужих. Я звертаюся до небайдужих людей, щоб допомогли цій дитині. У нас вже коштів немає. Дати шанс на життя маленькій Антоніні може кожен, перерахувавши кошти на рахунок матері.